Пане прем'єре, президент нещодавно заявив, що в Україні вже немає проблеми з безробіттям. Чи можете ви із цим погодитись? Я думаю, що в Україні сьогодні є більше вакансій, більше потреби в працівниках. Вже підприємства готові платити вищі заробітні плати, і це є очевидний факт. Треба тільки більше сьогодні підтримувати тих, хто створює робочі місця. Ми сьогодні цим займаємося достатньо серйозно, як і захищаємо бізнес. Я є, в принципі, тим посадовцем, який все робить для того, щоб бізнес відчував себе комфортно в багатьох сферах. Чи не найважче влаштуватися на роботу тим, кому більше 40 років? Минулої осені уряд вирішив захистити таких українців і зобов'язав роботодавців брати на роботу певну кількість саме старших людей. Так, у кожній українській компанії має бути не менше 4% працівників, яким більше 45 років. Чи працює така схема? Поговоримо далі. А зараз історія про жінку, яка має великий досвід роботи, але не може влаштуватися, бо їй 42. Вона не була вдома півроку. Всі їздять, чому б мені десь не поїхати, що я не така, як всі, але ж правда, я їхала в розових окулярах. Тож зараз ціную кожну хвилину на батьківщині. Там все не так. Там люди не такі, там країна не така, там все чуже. Радіє, що поруч діти, їх від себе не відпускає ні на хвилину. Діти – це все, це наша гордість, моє саме головне в житті. Свого часу їй довелося покинути рідний дім, рідну країну. З двома вищими освітами та багаторічним досвідом роботи на керівній посаді жінка в одну мить виявилася непотрібною Україні. Чому? Дивіться. Це страшно. Це дуже страшно дивитися і розуміти, що у тебе є своя країна. Дуже багата країна, дуже багата країна. Але нема можливості. Сніжані 42, і вона безробітна. Такого розпачу жінка не відчувала, навіть коли чоловік покинув її вагітною. Тоді, щоб прогодувати дітей, їй довелося закинути дипломи педагога та психолога і працювати охоронцем. За 10 років жінка проходить шлях від простого працівника до начальника служби охорони великого автозаводу і звільняється. Вирішила щось трохи поміняти, може, на більш жіноче щось, і трохи, щоб зарплата була вища, і тому так, як склалось, так склалось. Сніжана вирішила шукати роботу менеджера з підбору персоналу. За 10 років в охороні кадрову кухню вона вивчила на відмінно. Тож була впевнена, проблем із пошуком роботи не буде. Але такої відповіді від роботодавців жінка не очікувала. Питали, скільки, який вік фактично, на що я сподіваюся в такому віці, було навіть таке. За півроку 42-річна жінка так і не змогла нікуди влаштуватись. Вихід залишався один – заробітки. За порадою знайомих, Сніжана їде працювати до Польщі. Та що насправді ховається за високими закордонними зарплатами, вдається розгледіти не одразу. Я їхала в розових окулярах, чемоданом речей ненужних, взагалі непотрібних там. І як тільки я переступила поріг, скажімо так, Польщі, мої очки геть злетіли. Важка фізична праця, 12-годинні робочі зміни без вихідних і натовпи українців. За зміну в цеху Сніжана отримувала понад 1000 гривень. Та ці заробітки мало не коштували її життя. На заводі ми працювали по виготовленню для телевізорів кришки. Там дуже важко, через що? Через те, що там дуже жарко, отруєння від цієї пережарки, від пластмаси. Думала вже, мій день прийшов, але ні, ще, слава Богу, ще мені на треба вернутися було в Україну додому. А вдома на неї чекали найдорожчі – син та донька. І благали більше ніколи їх не покидати заради закордонних заробітків. Я не хочу, щоб вона їхала ще раз. Ну, а виходу нет. Який виход? Вона ж не стара, я там... Чому вона не може знайти там хорошу роботу? Повернувшись із заробітків, Сніжана знову вирішує спробувати щастя вдома. Надсилає резюме в 5 компаній, які шукають менеджерів з персоналу, і знову отримує 5 відмов. Деяка дівчина мене спитала, що, можливо, каже, я помилилась. Я кажу, та ні, не помилилися, в резюме там же ж указаний вік. Кажу, як би це я указала менший вік. Ну, вибачте, ви нам не підходите по віку.
Це стало останньою краплею. І попри вмовляння дітей, Сніжана вирішує повернутися на заробітки до Польщі. Там візьмуть, там немає обмежень по віку, що молодих, що старих, пожилих, без розгляду. Їдь собі і роби. То, можливо, якщо тут ні, то, можливо, поїду. Шукати роботу для 42-річної Сніжани береться й головна тема. Ми відправляємо резюме в 100 компаній, де є потрібні жінці вакансії. Цікаво, кого сотні можливих роботодавців злякає вік безробітної Сніжани. Дізнаєтесь згодом. Отже, пане Володимире, квоти на працівників старших за 45 років ввели. Роботодавців зобов'язали. Про який результат вам доповідають? Ні, сьогодні ще дуже важко говорити про конкретний результат, тому що пройшов не такий період великий часу. Але суть в тому, що там 42 роки мені навіть дивно зрозуміти, чому роботодавці відмовляють. Насправді, я думаю, що ситуація зараз буде змінюватися.